В Україні освітній бум. Посадовці наголошують, кількість чоловіків, які різко виявили бажання навчатися в аспірантурі, збільшилося багатократно. Підозрюють, не просто так, і десятки тисяч українців прагнуть втекти від армії. У ВИШ. Отже, нині Міністерство освіти та науки встановило нові правила, нові обмеження і заходи контролю. Накази підписано, юстовано на старті вступної кампанії. Чому так жорстко і зненацька? Чи врятують нововведення від повної профанації аспірантури? Ну і чому самі студенти вважають нові правила порушенням їхніх прав? Розбиралася Ярина Марків. Жадоба знань чи втеча від мобілізації? Аномальна зацікавленість в чоловіків призовного віку до заняття наукою. Ера науковців чи фіктивного навчання? Шахраї завжди будуть попереду. Лазівка для ухилянтів, загроза національній безпеці і аспірантура як прикриття. МОН встановлює нові правила вступу. Це знищує освіту вітчизняну і, само собою, науку. То чи законна зміна правил гри після її початку? Далі. Роман Сергієнко – аспірант. Чоловік навчається все життя, уже вчетверте на студентській лаві. Каже, для його професійної діяльності вкрай важливе підвищення кваліфікації. Підприємець надає безоплатну правову допомогу українським військовим, сім'ям загиблих захисників та українським школярам у 16 країнах світу. Аспіранти дуже потужно фінансують освітньо-науковий напрямок в Україні, роблять дуже багато наукових відкриттів, які на сьогоднішній день є вкрай важливими. І я не розумію, чому Міністерство освіти і науки України хоче це припинити. На старті вступної кампанії 2024 Міносвіти кардинально обмежило вступ в аспірантуру. Урядовці підняли бал єдиного вступного іспиту та змінили правила приймання заяв. Мета – відсіяти, так би мовити, нечесних абітурієнтів. Наказ МОН Роман називає дискримінацією. У відомстві заперечують. У нас звичайний громадянин не має права вступити на контракт в аспірантуру, але за чиновниками, за державними службовцями таке право залишили. Ми абсолютно не дискримінуємо стосовно того, хто має там бути за будь-якими ознаками. Ми зацікавлені в тому, щоб особи, які є найбільш кваліфіковані, а поступали на ці додаткові місця, які зараз виділені для аспірантури. У міністерстві наводять дані. До 2022 року в аспірантуру щороку йшло 7-8 тисяч охочих. А 2024-го на єдиний вступний іспит у магістратуру та аспірантуру зареєструвалося понад 246 тисяч. З них більше як 91 тисяча – чоловіки призовного віку, які вже мають ступінь магістра чи спеціаліста. Я думаю, що всі розуміють, що це в даному випадку є величезна загроза. Тому що аспірантура в такому випадку не використовується за призначенням. То що змінилося? Із найрезонансніших новацій – денна та дуальна форми навчання відтепер тільки за держзамовлення. Контракт у аспірантурі в 2024 році можливий лише на вечірній та заочній формі, які не дають відстрочки від мобілізації, йдеться у тексті наказу МОН. Перевестися з іншої форми навчання на денну заборонено. Поновитися можуть лише невійськовозобов'язані студенти та інші категорії громадян, яким законно дозволено переривати навчання. Це питання обговорювалося ще під час обговорення законопроекту про мобілізацію. Якщо ви пам'ятаєте, там була норма, яка прямо забороняла, ну, точніше, відміняла відстрочку для аспірантів-контрактників. Ми тоді домовилися, що ми в законодавстві ці зміни не робимо. Кабінет міністрів має достатньо інструментів для того, щоб це зробити своїми документами без змін до законодавства. Для вступу майбутні аспіранти складатимуть єдиний іспит – ЄВІ і тест загальної навчальної компетентності – ТЗНК. Мінімальний прохідний бал останнього підняли до 160. Утім, оцінка вступника з іноземної мови в конкурсному балі може не враховуватися на розсуд приймальної комісії. Окрім квоти, скажімо так, да, МОНу, є внутрішньоуніверситетські конкурси, які ніхто не контролює. І на сьогоднішній день, якщо людина здала хоч на 200 балів вступні ці іспити і так далі, все буде вирішувати конкурсна комісія в самому університеті. І, звісно, ми маємо корупційну складову.
Водночас кількість бюджетних місць Міносвіти вирішило збільшити майже вдвічі – із 3200 до 7000. Кажуть, усе для справді вмотивованих студентів. Як розподілятимуть держзамовлення між вишами, наразі невідомо. І що ж робити приватним закладам освіти, в яких аспірантура лише контрактна? Посадовці обіцяють вирішити це питання. Місць має вистачити абсолютно для всіх, хто хоче справді займатися наукою. Чи можливі там зловживання на певних рівнях? Ну, напевно, можливі. Але повірте мені, зараз і Міністерство освіти і науки, і інші органи будуть дуже прискіпливо дивитися за тим, кого будуть зараховувати і яким чином будуть зараховувати в аспіранту. Зокрема, пильнуватимуть і за вступниками і аспірантами 2022 року. МОН готує для них спеціальні державні іспити на жовтень-листопад. Даний вид контролю не передбачений ні моєю освітньо-науковою програмою, ні індивідуальним планом, ні національною рамкою кваліфікацій, жодним законом. Розумієте? А що на це скажуть посадовці? Держава-агресор, яка вторглася на територію нашої країни, почала вбивати наших людей, забирати нашу територію, напевно, обмежила наші права. І зараз мені здається, що можна говорити лише про одні права, про права тих, хто зараз захищає нас в окопах зі зброєю в руках. Ірина Марків, Олександр Кругліков, Єлизавета Яковлева. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.